Цей ринок обмежений насправді, якщо так подивитись, Цей це ринок обмежений певними компаніями, і тут з'являєтесь ви з пропозицією на 11 мільйонів менше. Влізли не в свої, не в свій огород. Тобі або ну в даному випадку, або не замовляють, або намагаються дискваліфікувати. І відповідно тобі кажуть, що ну ти не туди поліз. Невже от постачальник настільки не захищено? Є умови тільки до постачальників. До замовника фактично не несе будь-яку відповідальність. Ціна на наші тезмушки на 60% менша за всі інші тесмушки, які зараз є на ринку. Ти виграєш тендер, але в тебе це не купують, і, врешті решт ти опиняєшся сам сам з тим товаром, який вклав до її лир. Держава фактично захищає певних виробників, від щоб ніхто туди не зайшов. Хоча держава економічно вигідна, зрозуміла, найкращу умови. Вітаємо, друзі! Ви на каналі Євгена Плінського. Дякую, що дивитеся авторську журналістику. Ми продовжуємо цікаві розмови. І сьогодні в нас, знаєте, така, начебто, традиційна тема державні закупівлі. Але ми поговоримо про неї не лише в контексті того, чи реально виграти цей тендер, що робити, якщо ти його виграв, а держава в тебе нічого не замовляє. Як відбувається цей процес, і таке теж виявляється. Трапляється, розберемо на прикладі медичних закупівель в Києві, і я радий представити а, своїх сьогоднішніх гостей. Це представники компанії ЮКА Дистриб'юшн, Наталія Гончар, керівник напрямку медична техніка і Віталій Панов, а, керівник юридичної служби. Дякую, що завітали до мене в гості. І а, погодились розповісти про те, що відбувається з, з вашим кейсом, з вашою спробою зіграти. З державою в азартні ігри, тому що бізнес багато скаржиться, але робить це не дуже публічно. От, ви вирішили винести цю історію назовні, можливо, на цей розголос щось змінить. Тож дякую, що прийшли. А давайте почнемо з пані Наталі. Розкажіть, з чим ви вийшли на який тендер, і як ви його вигравали? Ну, для нашої компанії це був великий тендер з глюкометри, Так, глюкометри та тест дестмушки. Це треба було представити глюкометри для вагітних та немовлят. І саме це ми зробили. Ми закупили ці глюкометри. Нам наш вендор надав дуже якісні умови закупівлі. Ми не робили великих націнок. Тобто для того, щоб держава в цей трудний час війни так мала змогу отримати дуже якісний продукт за низькими цінами. Тендер відбувся у травні. Ми цей тендер виграли. Замовникам було згоджений договір на закупівлю, і ми чекали від замовника заявку на отримання цих глюкометрів. Але до Листопада заявки не надійшло на всі наші звернення, на всі наші питання, листи. Чекайте зараз, будь чекайте. В нас там певні є там проблеми. Обсяг О. обсяг тендеру в значить гривнях. Скільки це буде? щоб ви розуміли, значить, начальна сума тендеру составляла 30 мільйонів. 30 мільйонів. А ми виграли з сумою 19 мільйонів. Тобто ми навіть е, листа, е, чому така аномальна низька ціна? Тобто ви запропонували ціну за ці глюкометри на 11 мільйонів нижче, ніж розраховував департамент так. Е, охорони здоров'я КМДА. Так. так, це так. І е, у листопаді ми отримали листа від КМДА, е, охорони здоров'я КМДА, що нам вже не потрібні ці глюкометри. Ми отримали е, отримали глюкометри інші. І те смужки від медичних закупівлі України ми все вже отримали. А від вас нам нічого вже не треба, і давайте розірвемо договор з обоюдного... За забопільної За ну, згоди. Круто, якщо торнам хтось надав безкоштовно ці те смужки, Ну це це ж круто. Круто, так, але після цього листа 1 грудня ця ж цей же замовник об'являє об'являє нові е, торги з цієї ж групи товару глюкометрія, на які ми теж подаємося, ці торги ми виграваємо теж з нашою ціною, Плоном, звісно, да. виграваємо. Але замовник наш, на, нас декваліфікує. Деск, Якщо брати різницю між нами і наступним учасником 60 чими тисяч гривень. Це вже по другому тендеру. Да, це вже по другому тендеру. Вони спочатку аргументували, що у нас не вистачає банківської гарантії один день. Тобто, вона згідно мов тендеру, цікаво було. Наприклад, з моменту відкриття вона повинна становити не, мені, не менше 90 днів. Ну тобто, з 1 людня по 28 лютого. Тобто, простими словами, в травні 22 року ви приймаєте участь в тендері з оголошеною заявником вартістю 30 мільйонів. Ви даєте свою пропозицію, яка складає 19 мільйонів. Так на виграєте це а потім до кінця року замовник не забирає у вас товар, який ви мали йому поставити. Причому ви цей товар вже закупили. Більш того, він не тільки не забирає, Він а у листопаді пише нам листа, що цей товар йому не потрібен, бо вони вже отримали те смужки від іншого закупз. З інших за так, так. От. Але тут означає це... новий тендер на те ж глюкометрію. На і за цінами е, в два з половиною рази вище, ніж, ніж ми давали на цьому тендері. Ви говорите про те, що ви вбачаєте в чому якусь корупційну складову і проблему того, що е, вас е, ну, фактично виштовхували. Так. так. І ціна тут, І, виявляється, ціна тут не має жодного значення. Ну, фактично так. Чому? Тому що якщо брати а, чисто юридичну складову, да, тобто, якщо є фінансування державне табовно міське в даному випадку, затверджений бюджет, по цій програмі відповідно, міський, міський бюджет повинен витратити певну кошти на глікометрію. Він здійснює дійсно, але повинен здійснювати закупівлю цієї а, Ну, Ставиш жорсткі умови, ти їх виконуєш, замовляєш у вендера. Все проходиш. А він каже: ну, взагалі укладений договір, специфікація. Ми потім намагалися там змінити, наприклад, вартість, да там, а у зв'язку з тим, що і долар виріс, і все ну, інше. Да? він каже: Ну, це договір, це просто не, він не є обов'язковим, це договір про наміри. Розумієте? Тобто, тому ми у вас замовляти не будемо, і все. А розірвати договір можливо було тільки за або пільною згоду, або якщо ми не виконуємо певні. Але порушуємо певні умови договору. Ну, враховуючи, що ми не порушували умови договору, то ми їм сказали, що вибачте, ми не будемо розривати договір, тому що ми не обичаємо будь-яких порушень з нашого боку. Ну, в зв'язку з цим вони не закупили, а в кінці року А вони підстави, вони кожен рік повинні в кінці року звітувати. Вони написали, що було одностороннє розірвання договору в зв'язку з там з. О, ну, що закінчення закінчення бюджетного, бюджетного року, року, так і що державні кошти, там ж не, недостатньо державних коштів для виконання цієї закупівлі. Хоча сама процедура, то в них є така опція: знаєте, на зменшити фінансування на конкретні позиції. Тобто, ти можеш зменшити в рамках тендеру фінансування, тобто закупити менше, фактично. Але це здійснюється шляхом внесення змін до бюджету, фінансуванням ну, то з програми так далі. Є, певна повинна бути і бюджетна процедура, і змін до програми щодо розподілу цих бюджетних коштів. Але цього насправді здійснено не було. Як були кошти виділені в міському бюджеті на цю програму, так і залишилось виділеним. Коштинець, чому ви вже розумієте, чому чому це відбулось? І ви ну ви ж раніше приймали е, участь. от Ми перед ефіром говорили. Ви пояснювали, що ви вже багато років працюєте на цьому ринку е, із цими е, з цим товаром і з іншими товарами. Що цього разу сталося не так? Чи ви вийшли, полізли туди, куди ви на мою душу? На мою думку, це ми влізли не свої, не в свій оборот. Ну, дивіться. Ну, умов, ну якщо ми беремо згідно умов тендеру, не, не можна пропонувати конкретні бренди. Да? Есть, повинна бути фраза або аналог. А фактично на другому тендері було конкретно вказана певна торгова марка. Або аналог. Ну, так і, і зазначає, або аналог. Розуміло, що ми зі своїм іншою да, там, торговою маркою, моделлю глюкометрії не влазимо, скажімо так. Відповідно, ми пропонуємо аналог, який по тендерній документації повністю відповідає тендерній документації. Сам факт, коли вказується конкретна торгова марка або аналог, то вже, скажімо так, підрозуміває, хто повинен був би виграти даний тендер. Да? Якщо ти влазиш туди, то тобі або ну, в даному випадку, або не замовляють, або намагаються дискваліфікувати. І відповідно тобі кажуть, що ну ти не туди поліз. Хто виграв другий тендер? О, друг, ні, другий тендер там була інша компанія. скажімо так, нас намагалися дискваліфікувати. Але ми оскаржили, ми боролись за свої права, ми оскаржили даний тендер, враховуючи, що він по скороченій процедурі. Антимонопольний комітет сказав, що ми праві, да, фактично і сказав, щоб з нами уклали договір. От, але враховуючи, що скорочена процедура, після кінця року вже знов таки бюджетне фінансування просто відмінили тендер. Тобто, тобто вони Навіть не окинули час до кінця року, щоб нам е, как, офіційно відмовити я так розумію, була собі в налагоджена людей робота так. в департаменті охорони здоров'я КМДА. Вони виділяють 30 мільйонів, купують ці тесмушки у потрібних компаній там, за 28-29 або беумовно, я кажу, я не знаю цін. І все нормально. Можливо, отримують там якийсь корупційний відкат. І тут з'являєтесь ви з пропозицією на 11 мільйонів менше. І ви втікаємо, цей перший тендер, виходили інші компанії, які приймали участь в тендер. We'll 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 дивіться, ну а дорожче, зрозуміло, якщо наша пропозиція комерційно була найкраща, то в них, відповідно, одна дорожча і ще дорожча. Та тобто тендер перший був на пониження, а, відповідно. А різниця в пониженні між першим і другою, ну там незначні, якщо не помиляюсь були. Але воно ну, в даному випадку, це ж знаєте, тендер він як гра, да? тобто хто менше ставку дасть, той виграв. А відповідно, деякі компанії так, це найнижче, ми вже не можемо грати в це. Тобто ми на період збитковості, там, наприклад. От, а це перший момент. Другий момент це повинна знов таки, кваліфікація, да? ну, обґрунтувати, чому це аномальна, як вони написали, аномальна низька ціна. Чому у вас так, ну, ми завжди купували, наприклад, дорожче, чому у вас така аномальна низька ціна? Ну, відповідно, ти пояснюєш, да, що у тебе прямі поставки з Вендером без посередників будь-яких, що глюкометрії там пільги, наприклад, діють щодо ПДВ і всього іншого. Ти це все пояснюєш, ну а вони вже вирішують, чи дійсно така аномальна може бути ціна, чи не дійсно. А от. А... Чому так? Я думаю, знаєте, коли не та компанія виграє, то вони таким чином намагаються, скажімо так, цей ринок обмежений, насправді, якщо так подивитись, це ринок обмежений певними компаніями, які а, поставляють певну продукцію. Він не такий розвинений в Україні, ну, конкурентний. Так, да, є різні молікуметри, різних моделей, але він все таки є певним чином обмежений. А, і відповідно, якщо вже була налажена схема, певна. То треба, щоб певні кампанії вигравали. А як ну, в даному випадку, як департамент може боротися? Ну, Він каже, ну, ми не замовимо вас. А Чи буде я наступний раз брати ця компанія участь в тендері Ну, під великим питанням? Да? Тобто ми програлися, ми, наприклад, вже 10 разів подумаємо, чи готові ми нести витрати. А якщо брати інші компанії, да, які не такі великі, як ми, вони можуть, знаєте, замовити, все зробити. А У них не розкуплять, а треба потім, щоб ну, треба розуміти, що сама глікометрія або сонушки, вони мають обмежений строк придатності. А, а будь-який вендер, аптечна мережа, все інше закупають не менше двох третіх строку придатності, щоб можливо було реаліза реалізація. От ми фактично витратили 5-6 місяців, поки вона лежала на складі. Поки Чекали, чекали можливо на замовлення, щоб надати, виконати умови тендеру і поставити. Тепер компанія, вона ми великими вистаємо, звісно, повинна витратити певні кошти. Для того для реалізації даних тест-мужик об'ємовилися. Це великий об'єм насправді. А, реалізувати дану продукцію. А це реалізація продукції за скільки років? На 5-6 років. На 5-6 років, розумієте? Це... На 5-6 років, якщо так. Тобто ти повинен вкласти і в маркетинг, і в а, просування за вхід в мережу, там, в аптечну мережу. А, ну, там багато складових реалізацій. Входжує на медичний ринок. Вход, на, вход, на, на, медичний ринок. І маркетна активність ти повинен дати найнижчу ціну на ринку. Тобто фактично на межі збитку, або собі вартості даного продукту ти повинен реалізовувати. Да? І розумієте, це факта, це ми витримаємо, а компанія, яка там, наприклад, середнє все інше, якщо б вона закупила, вона б не витримала це, вона б фактично потрапила б на великі грошові кошти. А як ви ну, от ви юрист, ви ж вивчали ці ну договори, там алгоритм закупівель? Невже от постачальник настільки незахищений в таких умовах? Що якщо ти навіть тобі дають можливість виграти тендер у замовника? Є можливість тебе просто економічно знищити через ну просто не? Не придбання кіно, твого товару в кінці кінця. Ну, договір, ти ти вивчаєш, договір повинен відповідати певним критеріям, за які вказано в законі України про публічні закупівлі. Фактично, він відповідає, так, там в самих договорах постачальник не захищений, тому що є умови тільки до постачальника. До замовника фактично не несе будь-яку відповідальність. А щодо прострочення, фінансування, він повинен заплатити ось. А, розумієте, ну постачальник дійсно не захищений. Там є такі умови, да, що якщо зменшене фінансування, то ми вам не будемо сплачувати до моменту отримання цього фінансування. Хоча при да, об'явленні тендеру, все інше, це фінансування значить вже виділено. Я як юрист розумію, да, зайшов в бюджетний в бюджетну програму. Дійсно, дивлюсь. Ну, наприклад, бюджетні програми на цю програму виділені там 40 мільйонів гривень. Відповідно, в межах цієї програми департамент об'являє тендер. Це чудово. Ну кажу, щоб зменшити фінансування, щоб зменшити цю програму, треба. Правила пройти певна процедура, це не так легко. Через міну, через бюджетний комітет там, міської ради повинна пройти да, там щодо зменшення щодо перерозподілення між бюджетними програмами. Це не так легко насправді. Но... Чекати, що просто не замовлять, е, дані товар. Я не очікував, як А хто підписує остаточне рішення про замовлення? Керівник департаменту Валентина Гінзбург, яка керує департаментом. Чи там є виник? Вона, вона департамент. А ви спілкувалися з не, нею ну, публічно? Там, яка вас, чому ви це робите? От ми бачимо, що гроші виділені, а ви просто не замовляєте. Ми мали спілкування лише через секретаря. Більш ні, нікого, ну с, мали телефон секретаря, емейл, почту. Усе це, от єдина людина, ч, ч, через яку ми мали спілкуватися з Окей, О, да. А ми не можемо розуміти спілкуватися, Будь-яке спілкування да, напряму ну, може трактуватися як корупційна складова. Вони, як правило, знаєте, не можуть виходити там напряму або навте в цьому плані спілкуватися. Ми в рамках ознак таки до підписаного договору. Будь ласка, вони нам прислали лист, ми їм офіційну відповідь. Вони нам прислали лист, ми їм офіційну відповідь. Ми їм кажемо, давайте замовляйте. А вони нам або відмовчуються, або вже в кінці просто відміняють. Розумієте, ну зараз тоді ми комунікуємо через публічний простір. Ну так. в даному випадку так. Бо що саме цікаве, ну я хочу поділитися, це не тільки з нами таке було. Коли ми вже потрапили в цю ситуацію, ми її почали вивчати в 2020 році з даним департаментом, якщо не помиляюсь, там теж тендер був на 20 мільйонів з іншою компанією. Було теж саме це, це на, на, комітет було те ж саме. Тобто, фактично компанія виграла, і вони так же само в кінці не замовили дану продукцію на, на 20 мільйонів гривень. Розумієте, тобто це ми кажемо вже про певну системність. Більше та компанія, наскільки мені відомо, вже не приймала участь в, в, в таких тендерах. Ну тому що ти приймаєш участь в тендері, закуповуєш ці смужки, це обладнання, ти маєш його тримати, щоб вчасно поставити. Mm. Ти виграєш тендер, але в тебе це не купують. І, врешті-решта, ти опиняєшся сам на сам з тим товаром, який вклав її лиг. Ну, фактично так. Розумієте, в чому тендер? Замовник насправді може замовити та, згідно умов тендеру, замовник повинен замовити до кінця року. Не вказано, що він там буде замовляти це в листопаді, жовтні, вересні. Написано до кінця року, і ти повинен чекати і поставити протягом 10 днів. Тобто ти, коли підписав то. ти сидиш на телефоні, я кажу, да, дивишся на А, І чекаєш, поки тобі клац. Побігли і ти відвантажуєш протягом 10 днів. А якщо ти це не зробив, от тоді будеш нести відповідальність. Мало те, що відповідальність тебе є банківська гарантія на виконання договору. Тобто замовник може під'явити в банку щодо невиконання умов договору, стягнути з тебе певні кошти, а штрафні санкції відповідно стягнути. Деякі насправді, ну, якщо вивчити прозоро і повністю, то деякі замовники так і роблять в кінці року. 25-20 числах їм треба кошти до кінця бюджетного року реалізувати. реалізувати. Відповідно, якщо ти не встигаєш виконувати, тебе штрафують на великий кошт, потім суди подають, виграють суди замовника, якщо він не встиг. А ми кажемо, що в кінці року, розумієте, фінафія виконати ці умови дуже важко, тому що це сезон для будь-якого постачальника, і фінанси всі ресурси зовсім можуть по-іншому розподілятися. Розумієте, а ти чекаєш на ну, ви а, дозволять вони тобі дадуть заявку чи не дадуть? А 25-го тобі, або це, 26-го, вже перед цим новим роком, тобі може ця заявка прийти, впасти, і ти її зобов'язаний виконати. Тобто, якщо ти поліз в, в чужу справу, в чужу історію, все, все домовлено, то тебе можуть просто знищити, не знищити? Якщо, ти, якщо ти невеликий, потужний гравець, який вміє захищатись. А але ви говорите, що ви там в антимонопольний комітет звертались. З цією історією ну ми в антимонопольний комітет це з історії звернулися щодо дисква нашої дискваліфікації. Там ну, я ж кажу по другому, по -другому те по другому тендер. Тільки в, в зв'язку з цим. По-перше, у нас ну там була предкваліфікація. Ти проходиш предкваліфікацію, тебе допускають до основної кваліфікації. Mm -hmm. Тобто з квітня по а, з квітня, да, з квітня по травень до моменту я тебе допустила вже в липні, вже сама сам тендер. А, по скороченій процедурі. Фактично, сьогодні приймаєш рішення, завтра ти повинен надати вже тендерну пропозицію з купи документів і відповідно банківську гарантію за один день зробити. Після завтра глюкометри і тест смужки. Да, після завтра глюкометри і тест смужки. І вони, я ж кажу, на один день, знаєте, вони спочатку кажуть: ну, у вас там, якщо в тендерній документації самі було пишеться включно, да, а вони це слово просто ігнорують. І оцей один день, 89-90 днів, а? просто ігнорують і все. А потім придумуючись, вже посилання на цивільний колекс, скажу, ну, антимонопольний розібрався в цьому і швидко сказав, що так, да, наші умови відповідають, і, о, замовник не правий, і будьте ласкаві, укладіться з ними. Да. Але, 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 тоді, час втрат... але в час був час втратив. І вже кінець року, і нам замовник сказав, що відмовляється від тендера, бо вже. Закінчення бюджет ну, yeah. ну да згідно бюджетного кодексу, всі кошти, які були не розподілені в, на, в цьому бюджетному році, повинні переходити вже на наступний і в принципі в доклад бюджету А Цього року тендер був оголошений вже чи ні? Закупівлю? Ну вже ми не відслідковуємо. Ви вже відмовляєтесь приймати чи так. Ну зараз відмовляємося, поки ми не. Ми не розуміємо, розумієте, бізнес не розуміє правила. правила. The... Якщо ми вже потрапили на даний кейс, то як ми будемо вірити в наступний раз, чи закуплять у нас, чи не закуплять у на нас, я розумію. Тобто ви запропонували державі економію 11 мільйонів гривень, а держава вам говорить, вибачте, нам не цікаво. Нам не цікаво. Нам потрібна не економія, а нам потрібно щось інше, але не з вами. А ви відслідковували, чи було це постачання від державних закупівель цих тест смужок про те, що, що вони зазначили в листі, що вибачте, ми все отримали? Скоріше за все було. Я відслідковував насправді державні закупівлі закупівелі і навіть організовували тендер. Але вже в іншій самісті. Це в 21-му році році було <плес> так, так. великий тендер. Е... Іменно держав, uh, Компанія державні закупівлі. І да. отримали uh, закупівлю певного бренду, який вже 12 років на, на ринку, я, я, я маю на увазі в лікарняних закладах. Uh, вот. А ми спробували туди вийти. Це був реально перший для вас тендер з цими смужками і з глюкометрами. Такий великий так. От ви, як юрист, да які ви бачите прогалини в роботі Прозоро, які дозволяють фактично реалізовувати у ці ситуації і відштовхувати бізнес, який хоче і заробити, і дати можливість державі зекономити, відштовхує його від бажання приймати в цьому всьому? Ну насправді це основна прогалина, коли в принципі постачальник ви захищений, як мені, як юристу, да. Повинно бути зрозуміло, що якщо ти укладає договір, ти планував, ти будь-ласкавий виконай свою умову, тобто у тебе є зобов'язання викупити дану продукцію на таку-то вартість згідно укладеного договору і підписаної специфікації. А фактично, держава каже тобі, що це договір про намір, ну якщо це договір про намір, то чому ти не збирав просто комерційні пропозиції? Да? А коли вже ти там вирішив купити, не уклав під договір або а, не, не об'явив тендери відповідно вже під це не закупав дану продукцію, да? якщо у тебе там договір про намір. Тобто розумію, це в основному ця прогалина. А якщо брати там судову перспективу, наприклад, да? То суди кажуть, що якщо був покладений договір, навіть якщо він там закінчив строк своєї дії там, в кінці року, то це, не зоб... це все одно замовник зобов'язує викупити дану продукцію. Суди, скажімо так, є певні плюси, ну, тобто є в сторону замовника рішення, є в сторону а, пост... постачальника рішення. Да? Там, коли вже постачалось, наприклад, а ти там не замовив. А, і таке інше. От в цьому прогалина. Якщо ти об'явив тендер, то будьте ласкава, виконати і підписав договір, будьте ласкаві виконати свою умову договору. А якщо така прогалина є, ти є постачальник і гарантійне зобов'язання щодо виконання умов договору перед державою, то, а держава перед тобою фактично нічим не відповідає. От в цьому сама прогалина. Є там да в кінці року щодо виконання умов договору. Вони просто написали норм, і все довірно да, був виконаний у зв'язку з одностороннім розірванням, наприклад, зменшеним фінансування. Що саме цікаво, ніде в державних нормах ну, Прозора немає, вони не підкладають рішення, що дійсно було зменшене фінансування, а постачальник тоді дізнатись фактично не може. Ну, це треба робити адвокатські запити, наприклад, або юридичні запити, чи дійсно було зменшене фінансування на цю програму, чи були перерозподілені кошти, все інше. Тобто замовник перед тобою фактично не звітує. Хоча... В принципі, якщо ти посилаєшся, що у тебе зменшене фінансування доведеться. Ну, наприклад, вист, що або прийняте рішення там на бюджетному комітеті або а, місь, міської ради щодо перерозподілення, там а, а, внесення змін до бюджету, а, наприклад. Немає цього. Ну, це чутковий елемент захищення ну, захисту корупції при закупівлі. Якщо навіть випадково вдається виграти тій компанії, на з якої в тебе нема домовленостей, то ти просто виштовхуєш через на незакупівлю, потім оголошуєш новий тендер і дивишся на першого переможця, питаєш, ну як, приймати участь будеш в цьому? Чи вже нема бажання? Якщо бажання, будь ласка, а, а що зараз з цією продукцією, яка, яка опинилась нікому не потрібна? Ну, зараз ми вимушені її продавати через аптечну мережу. Ми зробили такий соціальний проєкт. Раз продукція вже закуплена. Вона має е, термін придатності лише два роки. П'ять місяців товар пролежив на складі. так вже трохи потеряли сроки годності, е, термін придатності. От зараз є така соціальна програма на глюкометрі Family. Чому Family? Бо це для глюкометрів для всієї родини. Е, і тому я пропоную ну, не тільки нашу марку, так щоб це не, не вийшло як рекламу рекламую, так свою марку. Е, зараз іде е, війна, так, і е, усі е, наші співвітчизники живуть в постійному хронічному стресі. А стрес це такий тригерний механізм для запуску цукрового діабету вторгового типу. Тому зараз от я пропоную як лікарь, да, щоб у кожного дому був цей прилад, глюкометр, особливо кому за 40 років, да, для того, щоб своєчасно діагностувати цукровий диабет другого типу. Якщо своєчасно його діагностувати, то ну, більш скоріше буде назначено правильне е, лікування. Можна он... Так, Вот. Так, так. Що касається е, непосредственно наших глюкометрів да, зараз є соціальна програма, де е, в певних е, аптечних мережах е, ми глюкометри е, даємо безкоштовно. Так, і... Е, е, Ціна на наші тезмушки на 60% менша за всі інші тезмушки, які зараз є на ринку. Тобто вот, то, такий проект. Тобто, виявляється, це насправді такий дуже великий зарегульований корупційний ринок з цими глюкометрами і тезмушками, як виявилося. Дивіться, просто. Не, не, Насправді, так, да. дітям повинна під незахищеним верст населення. Ці тестму повинні видаватися безкоштовно через сімейного лікаря, через програму. Тобто держава як соціальна держава турбується про свої гірмані. Тобто, раз так, то відповідно вона повинна закупати десь цю продукцію. Ну і саме для чого я так розуміється тендери да, Насправді ці тендери проводяться для незахищеного верст населення для дітей до 18 років. Відповідно, вона повинна згідно програми, аби видаватись безкоштовно. Тобто, забезпечення дітей безкоштовно через мережу сімейних лікарів, ендокринологів, лікарні, відповідно. І далі, відповідно, щоб підтримувати це, тест мушки повинні постійно надаватися. Їх насправді ну, достатньо. Тобто їх в день може, треба використовувати десь 10, ну, 10 штук. Як мінімум, да? тобто, там, до обіду, там, після їжі півтори години. Тобто ну, для дітей ти повинен контролювати цукор в крові, чи правильно йде інсулінотерапія в даному випадку. Це для першого типу діабету. І, ти, ну, і, відповідно, ці ну, виходять в копійку на сімейний бюджет і на все інше. Тому що держава повинна забезпечувати цими тесмушками. Але враховуючи так, то а, держава фактично захищає певних а, виробників, від щоб ніхто туди не зайшов. Хоча державі економічно вигідна, зрозуміла, найкращі умови. Якщо є там те смужки, то безкоштовно там в люкометри, да там видавати державі, як би повинна бути все одно, хто саме виробник ну, аби дешевше, аби дешевше, тому що це економія бюджетних коштів, а виходить якось зовсім по іншому, розумієте? А скільки прямі втрати, які прямі втрати ви понесли? Ви вже порахували? От зігравши з державою в цю в цю гру перемогну тендер? Я хочу сказати, що тільки близько двох мільйонів ми понесли втрати на е, організацію цього тендера, на банківські гарантії та на логістику і е, складське зберігання цього товару. Ми ще не рахували, скільки ми е, втратимо коштів е, з приводу цього соціального проекту. Бо ми е, розпродаємо цю продукцію, е, зважаючи на е, термін придатності, так е, по цінам е, близьким до балансових цін, а е, де, де, де де і нижче. бо тому е, збитки на, на сьогодні це 2 мільйони вже є. Да, а потім, коли ми розпродаємо всю цю продукцію, будемо панімати. Е... Не до да, отриманого, да. чи взагалі був пробуток, бо і чи взагалі ми нуль вийшли, чи в О, великий мінус. Да? Тому що ну, логістика це зрозуміло. Логістика, податки. А ринок насправді аптечний, він теж обмежений розуміти. Це специфічний все-таки товар. Які має да, там, кількість фоворах, яким потрібна ці вікомітрії, все інше? Ну так, є та кримки була вона обмежена А якщо наступного тижня департамент оголошує тендер, підете в ньому А, Ну той самий товар, з тими самими умовами озвучить що три я оптиміст. Але ну, моє керівництво, так, яке вже понесло певні збитки. Мені прямим текстом сказали, Наталія, ми в таких тендерах більше не приймаємо участі, бо це дуже дорого для нашої компанії, дуже коштовно. Ну, один раз прийняв участь з міном. Другий раз, це ну, ж це не, не тільки що один раз у нас так не вийшло, да? другий раз з тим же замовником теж отримали та досвідос перемогти в грі, в якій немає правил, а є лише корупція, якою ви чомусь не бажаєте долучатись перемогти в цій грі в цій грі неможливо. А, ми відкриті для. А, Зворотньої комунікації з департаментом охорони здоров'я КМДА, пані Валентина Гінзбург, будь ласка, можете приходити долучитись до нашої розмови, висловити свою позицію і пояснити, чому пропозиція законодати 11 мільйонів для державного бюджету вас не зацікавила. Дякую дуже, що прийшли, що погодились розповісти цю історію. Я думаю, що ми продовжимо обговорення тендерних закупівель. Ми про них постійно говоримо. можливо, зберемо тут коліці експертів щодо можливих змін законодавчих для захисту того бізнесу, який хоче допомагати державі економити гроші, але державі це не потрібно. Дякую вам дуже дякую, вам.